На початку липня на Закарпаття прибуло 92 курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького для проходження тут практики. Впродовж місяця молоді прикордонники на практиці застосовуватимуть знання, здобуті у вищому навчальному закладі. Курсанти другого курсу прибули на стажування до нашого підрозділу для проходження стажування саме на посадах інспекторів прикордонної служби, що в подальшому їм допоможе в розвитку і керівництві підрозділами своїми майбутніми, на яких будуть проходити службу. Протягом місяця вони опановуватимуть практичні тонкощі по охороні кордону, тим самим закріплять усі теоретичні знання, які вже встигли отримати за 2 роки навчання в академії. Кожен курсант не просто наближений до умов, яких доводиться працювати прикордонникам, а безпосередньо бере участь у захисті держрубежів. Їм видають зброю та інші спецзасоби, необхідні при затриманні порушників. Прибувши на підрозділ, з ними були проведені необхідні інструктажі. Введені вони в обстановку, що склалась на державному кордоні, саме на зеленому, так і на пункті пропуску вилок. На ділянці підрозділу вони заступають в такі наряди, як прикордонний патруль, секрет, засідка. На пункті пропуску це вартовий шлагбаум, контроль за режимом, огляд транспортних засобів. Самі курсанти, серед яких і чимало дівчат, кажуть, що практичні завдання не суттєво відрізняються від теоретичного курсу. Єдине, що усвідомлюється, більша відповідальність. Якщо порівнювати з зеленою ділянкою кордону, то там ми як безпосередньо ходимо перед КСС, оглядаємо слідову смугу. І, звісно, відрізняється від роботи на пункті пропуску, так як ти маєш діло, спілкуєшся з людьми. Певна є взаємодія, є будь-яку хвилину є ризик, там може бути прорив чи, наприклад, якісь перевезення товарів безпосередньо через пункт пропуску незаконних. Мої враження позитивні. Постійно ходимо в наряди, ну навіть є час для відпочинку. Збуваємо практичні навички, закріплюємо матеріальну базу, яку отримали в Національній академії. Найважче було в перший час не бачити сім'ю і все. Все стрімно. Так, все, звикаюсь. Можливо, хтось саме з цих практикантів за кілька років прибуде на Закарпаття вже не в статусі курсанта, а прикордонника.